деканальний день зосередження духовенства у Львівській катедрі. Головною темою зустрічі були розважання над питанням «Хто для мене є Христос і як це допомагає мені відкрити, хто я?». 16 лютого священники і богопосвячені особи, які служать у парафіях Львівського деканату, зібралися у митрополичій базиліці у Львові. Під час конференції духівник Львівського деканату отець Павло Одуй пригадав основні принципи священичого служіння – провадити інших та дозволити вести себе, де кожен може слухати, зустрічатися і розпізнавати діяльність Святого Духа у церкві. Під час спільних обговорень піднімалося питання головних подій деканату за останні місяці, а також планування спільних душпастерських ініціатив, зокрема в умовах нових викликів, які ставить перед нами війна. В листопаді і у нас то було. Ціле поставлені на jako ci, którzy przewodzą temu kościołowi, zawsze każdy potrzebuje głoszenia Ewangelii.